Для кожної людини рідний дім має своє значення. Для більшості людей це місце пов'язане з дитинством, з рідними людьми, мамою. Думки про дім викликають приємні, зворушливі спогади. Це початок життєвого шляху. Це аромат свіжоспечених млинців, дитячі малюнки на стінах, мамин голос, тепло. Багато що в нашому житті визначається домом і сім'єю. З дитинства ми вбираємо атмосферу домашнього вогнища, сімейні традиції. Саме в родині, в рідному домі нам прищеплюють моральні цінності, формується особливе бачення світу. Згодом поняття розширюється, і рідним стають вулиця, край, планета, країна. Рідний дім має важливе значення в житті людини. Саме дім допомагає людині зрозуміти, що він комусь потрібен, і його завжди хтось чекає. Діти, давайте разом зі мною вивчимо вірш Андрія Німенко, який називається «Сонячний дім». Слухайте, будь ласка, вірш і запам'ятовуйте. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Діти, слухайте, будь ласка, іще раз вірш і за мною разом повторяйте. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Діти, щоб краще запам'ятати цей вірш, дайте відповіді на мої запитання. Про що говориться в вірші? Так, в вірші говориться про наш рідний дім, в якому ми живемо. А як у вірші говориться, що таке наш дім? Так, мій сонячний дім – це моя Україна. Хто живе в кожному із таких домів? В кожному з українських домів живе українська родина. Це мама, тато і, звичайно, діти. А скажіть, чому ми любимо свій дім і чому ми так дорожимо ним? Бо тут і мамина пісня, і усмішка тата. Вони нас люблять і дарують нам добро. В таких домах лунає дзвінка пісня, сонечко світить, і зростають малята щасливими і здоровими. Діти, вчіть, будь ласка, вірш і розкажіть своїм рідним.